Державний архів Миколаївської області у своїх фондах зберігає більш ніж 1,5 мільйона різних архівних справ за період кінця 18 століття та до наших днів. З-поміж цих документів є свідчення і про одну із найжахливіших трагедій людства – Голокост. Ми маємо документи комісії по розслідуванню злодіянь німецьких нацистських і румунських нацистських загарбників тут, на цій території нашій. І ми маємо, коли вже після війни вскривалися могили, і ми маємо такі документи, в основному по сільських районах, села, коли працювала комісія ця, і її члени, скажімо так, ну, всі люди, які були залучені, вони обходили ці села і опитували сусідів, чи жила тут яка сім'я, і її не стало, єврейська. І оце фіксувалося, або рідні, ті, які повернулися з евакуації, вони надавали свої свідчення. Кандидат історичних наук, член науково-консультативної ради та експертно-перевірної комісії Держархіву Миколаївської області Володимир Щукін багато років поспіль досліджує ці документи. Та територія, яку сьогодні займає Миколаївська область, під час окупації була поділена на дві окупаційних зони. Східна частина області була німецькою окупаційною зоною, це був Рейхскомісаріат Україна. А за Південним Бугом на схід це була Трансністрія, тобто румунська зона окупації. Якщо говорити про німецьку зону окупації, німці, прийшовши на територію Миколаївщини, не створювали тут місць тимчасового перебування євреїв, тобто гетто. Як це було, скажімо, в Західній Україні, як це було на території Білорусі, Росії, що це означало? Якщо в тих місцях, де створювалося гетто, там концентрували єврейське населення, і все-таки було хоч якесь сподівання на те, що вдасться врятуватися і вижити. На півдні України все відбувалося зовсім інакше. Тут було все набагато жорсткіше. Сотні папірців, особистих листів та записок пройшли через мої руки. Та лише в малій частині зазначено національність людей, яких знищували, говорить Володимир Володимирович. Як на мене, досить цікавий документ. Документ написаний із досить відомим радянським письменником, журналістом Іллею Ренбургом. Тут написано, 12 листопада 1944 року Ілля Ренбург, кореспондент газети «Красна Звезда», пише листа до Снігурівського райкому комуністичної партії, де наводить кілька фактів, досить неприємних фактів, так би мовити, пов'язаних з тим, що євреї повертаються з евакуації, а в їх будинках живуть інші люди. Але найбільш, так би мовити, факт, який найбільше вражає, це перш за все, значить, от він пише, на 8-му участку Ершмайського сільського саду був произведен массовый расстрел евреев, проживающих на 8, 12 и 13 участках. Жертвы сброшены в колодец. В нем находится 747 трупов. Несмотря на это, колодец стоит и поныне открытый, и также не имеет никакой ограды. Это только один факт. Результатом досліджень історика, архівних працівників та членів Миколаївського товариства євреїв стала книга «Судьби євреїв Миколаївщини». Ми намагалися максимально використати ті документи, про які я говорив. Крім того, там зібрані спогади про Голокост людей, які вижили, і також ті, хто були свідками цих подій. Ну і крім того, унікальність цієї книжки полягає якраз в тому, що там ми вперше зібрали список жертв Голокосту. Володимир Щукін написав вже 8 книг про долі євреїв на основі архівних матеріалів та продовжує працювати над документами для наступних видань.